Мельничанин Олександр Остапов робить фінальну перевірку своєму човні-глісеру. На ньому він розсікатиме під час чемпіонату України з водномоторного спорту. Цей тип судна чоловік обрав 30 років тому, коли тільки починав свою спортивну кар'єру. І звик ганяти без гальм – така особливість глісера. Це плоскодонне судно з стаціонарним мотором, з прямим валовим виходом на вінт. Керується дуже просто, тормозів немає. Кожного разу Олександр Остапов досконалює свого човна. Зокрема, перед цими змаганнями змінив алюмінієвий двигун на чавунний. Так, каже, судно краще триматиме рівновагу. Разом з Олександром під час чемпіонату хвилі Південного Бугу розсікатимуть ще кілька хмельницьких гонщиків. У нас буде 5 гонщиків. 3 гонщика буде в класі R2000 глісерів, 1 гонщик буде в класі 350 і 1 в класі 250 юнош. Майже всі практично були і переможцями якихось етапів, переможцями чемпіонатів України. Навіть юноша, який займається в самому молодшому класі, теж був у нас чемпіоном України. Скільки спортсменів візьмуть участь в чемпіонаті України з водномоторного спорту в Хмельницькому, стане відомо 7 липня, в день заїзду учасників. Та тут чекають близько на півсотні таких. Одягнути костюм пілота швидкісного човна зможуть спортсмени віком від 8 років в такі умови змагань. Кожен з них проїде 3 кола, після чого визначать переможця. А от хто ним стане, спортсмени прогнозувати не беруться. Тяжко зараз поділитися наперед, хто буде чемпіоном, тому що кожен готується зимою. Ми не знаємо, що вони підготували і в якому вони стані вийдуть на ці змагання. Розпочнуться змагальні заїзди 8 липня. Ярослава Антошевська, Андрій Лазарук для інформаційного випуску.